Я хочу вам щось на згадку залишити. Я взяла маленький такий подаруночок. Я хочу, щоб Володя вийшов зараз на цю сцену, бо він так все файно зорганізував. Я йому привезла і залишити, може, ви маєте тут якийсь особливий музей. І нехай це буде у вашому музеї від мене, бо ви будете перші, хто це отримав. Ну, той буклетик, що я завжди з собою возила про Русланку, то ви знаєте, то хай буде то так в додаток. Але цей буклет, він є особливий, бо ми його спеціально, знаєте, як то кажуть, по ночах гнали, хотіли дуже вам привезти. І виходить так, що Іспанія перша, це у вас залишиться цей буклетик. 2014 рік. В цьому буклеті кожен день, що я робила для України. В цьому буклетику немає жодної вільної дати, коли мої батьки подивилися, вони взялися за голову. Коли вони порахували, скільки ночей я була на Майдані, я 100 ночей простояла на Майдані, близько 500 разів ми порахували, що ми співали гімн. І всі поїздки, які були за минулий рік, і скільки ми зробили просто інтерв'ю, скільки я давала, скільки зустрічей я провела з політиками, все в цьому буклетику. То можливо, якщо хтось змучиться, чи хтось скаже, то вже скільки годин, то вже відкрийте собі колись, подивитися, може Русланка вас трошки підбадьорить. Нехай це вас залишиться. Просто як, знаєте, я дивлюсь на вас, ви дивитесь на мене, то так і тримаємося. Володя, це вам Майдан Малага, і я хочу вам ще раз подякувати за все, що ви робили, а ми завжди кожну секунду залишаємося навколо вас і будемо завжди з вами на першу секунду, як ви нас закличете, ми будемо знову з вами. Шановна громада, я б хотів подякувати Руслані, що вона не відказалася від нашого запрошення. І ми зробили це спільними зусиллями нашої організації «Майдан Малага». І дякуючи вам всім тут присутнім, тому що хочу ще раз вам нагадати, що ми без вас нічого не зможемо тут робити. Якщо ви нас будете підтримувати, ми будемо далі в такому напрямку працювати. І, будь ласка, підтримуйте нас. І слава Україні! Браво!